Новині, що від сьогодні у Харкові закінчився опалювальний сезон, Ольга дуже зраділа. Жінка разом із сином Романом кажуть, що весь минулий тиждень доводилося опалювати вулицю. Вікна в їхній оселі були постійно відчиненими, а ось у квитанціях це ніхто не врахує, додає вона. Наразі вартість опалення за один квадратний метр оселі становить 31 гривню 69 копійок. Це взагалі непонятно, гроші уходять просто в трубу, що називається. Считаю, это вообще не экономно и преступно для города, и люди мучаются. И дорого. Да, дорого. Очень. А когда, по вашему мнению, надо было бы отключить? Вот? Ну, неделю назад, я думаю, уже можно было отключать. Не один человек уже говорил о том, что очень жарко, и хотелось бы, чтобы уже более... получше было бы как-то существовать, потому что ей ночью так вообще, ну, дышать же нечем. Розпорядження щодо закінчення опалювального сезону мер Геннадій Кернес підписав ще на початку місяця. Спочатку опалення буде вимкнено в житлових будинках і приміщеннях, обладнаних індивідуальними опалювальними приладами. При цьому об'єкти соціальної сфери зможуть здійснювати опалення приміщень в межах бюджетних призначень на відповідний період. На Харківщині подавати тепло в житлові будинки, медичні установи та учбові заклади перестануть також від сьогодні, згідно з розпорядженням, підписаним губернаторкою Юлією Світличною. Втім, у Миколаєві, Львові, Кривому Розі та Херсоні опалювальний сезон завершили ще 3 квітня. Світлана Яченіна, Євген Шинкаренко, агентство «Тервідіння новості».